За офіційними даними, на озброєнні ЗСУ стоїть щонайменше 15 різних самохідних артилерійських систем. Це і старенькі 2С1 «Гвоздика», і легендарні американські М109, та їх радянські аналоги 2С3 «Акація». Є й навіть найкращі САУ світу – німецький ПЗАЖ-2000 та шведський «Арчер». І це ще без урахування причіпної артилерії. Але на цьому фоні виділяється наша, українська «Богдана». Це перша і достатньо вдала вітчизняна 155-мм самохідка. Не сказав би, що прям ідеальна, дитячі хвороби в неї все ж є, але досить перспективна самохідка. А до того ж, масова. Сьогодні ви дізнаєтесь цілком об'єктивну інформацію про українську САУ 2С22 «Богдана». Чому відмовились від шасі «КРАС»? Чи може бронекабіна «Богдани» врятувати від «Ланцета»? Чому військові розкритикували автомат заряджання? Яка дальність нашої самохідки? Скільки боєприпасів вистрілює екіпаж «Богдани» за день? Напишіть в коментарі, скільки на вашу думку. Цікаво, чи вдасться вгадати, бо цифра там немала. І одразу перейдемо до версії «Богдани». Це ж було вже. Так, тут згоден. Півроку тому я вже робив огляд на «Богдану» і посилання на це відео буде в підкасті. Там я детально розібрав різницю між «Богдана 1.0», «2.0» та «3.0». Тому зараз на них сильно зупинятись не буду. Просто знайте, що «Богдана 1.0» – це тестовий екземпляр, який існував ще до повномасштабки. Вона є в єдиному екземплярі і на шасі «КРАС 6322». «Богдана 2.0» – це все те ж саме, але вже на шасі «Богдан 6317». А по факту на ліцензійній копії «МАЗ-6317». Навіщо? Досі відкрите питання. Але кабіна тут від СБА варта, що досить непогано. «Богдана 3.0» – це знову ж все те ж саме, але вже на шасі «Татра 815-7 8x8» із чеською кабіною. Але на момент запису того відео ще не існувало «Богдани 4.0». Якраз таки серійної і найбільш вдалої модифікації. Про неї зараз і піде мова. Вона має шасі «Татра 815-7 8x8». Хоча свого часу я й вказував на візуальну схожість з МАН, але офіційно шасі досі від Татри. Проте от кабіна стоїть своя, рідненька. По своїх обрисах вона дуже нагадує допрацьований корпус від варти. До речі, на цьому фото якраз і видно процес збирання кабіни. Також «Богдана 4.0» отримала досилач боєприпасів. А також ним дооснастили декілька старіших машин. Але давайте про все та по порядку. Чому шасі Татра? Чому не КРАС? Це цілком логічне питання, яке може виникнути в кожного українця. Чому не дотримуватись політики протекціонізму та не захищати власного виробника? Ну, попри те, що я люблю КРАС, давайте будемо чесними. Кого захищати? В 1991 році ми виготовили 25 094 вантажівки. В 94-му трохи більше 11 тисяч. В 2000-му цей показник становив 1428 машин. В 2016 року з конвейера зійшли 800 КРАЗів. А в 2021-му цілих гордих 3 штуки. Завод був втрачений ще в 96-му році. А після 2018-го офіційно визнаний банкротом. Варто прийняти той факт, що нині неможливо організувати безперебійний випуск шасі для Богдани на заводі, який не має фінансової подушки безпеки. Для цього потрібні великі контракти на звичайні армійські та цивільні вантажівки. Але що одні, що другі не в змозі конкурувати з західними аналогами. Чому? Та тому, що КРАЗи технологічно застрягли в 90-х роках. З Татрою ситуація інша. But I will explain this topic in English. Why? Та щоб не втикали. Tatra has a really big advantage over KRAS, huge financial resources. In 2017, the capitalization of this company was over $100 million. Therefore, they can cover costs and produce chassis on time. And this is important in a time of war. Якщо ви мене повністю зрозуміли, то дайте я потисну вам руку. А якщо ви були в шоці від цієї підстави і намагались хоч щось доперти по субтитрах, то в мене є рішення. Це онлайн-школа EnglishDom. Переходьте за посиланням в описі чи за QR-кодом на екрані та записуйтесь на пробне заняття. Воно безкоштовне та займе лише 25 хвилин. А поки 3 плюси і 3 мінуси навчання в EnglishDom. Перший, я ще зроблю не одну таку підставу і не гарантую, що цього не буде в наступних відео. Тому треба вчити, тут без варіантів. Другий, якщо ви вчите англійську, то для вас відкриються тони англомовного контенту. Третій, ви можете отако балакати, а потім ні з того, ні з цього start speaking in English. Just imagine how your self-esteem will grow up at this moment. І з цим всім вам допоможе EnglishDom, бо це свобода в спілкуванні. До того ж, у мене є ще й знижка для вас, посилання в описі. Але давайте поговоримо ще й про мінуси вивчення англійської. По-перше, вам доведеться встати з дивану і дійти до компа. Хоча ні, можна ж просто взяти в руки телефон. Всі ж заняття відбуваються онлайн. По-друге, вас можуть не зрозуміти інші, але хай тоді ті люди не втикають і також вчать англійську. І по-третє. А яке тут може бути по-третє? Заходимо в опис, клікаємо по першому посиланню, або скануємо QR-код на екрані, та реєструємось на перший абсолютно безкоштовний онлайн-урок. І за промокодом TECHNIC отримаємо знижку 10%. EnglishDom. Забудь про фразу «мовний бар'єр». Ми завершили на тому, що на даний момент КРАС не може якісно виконувати виробництво шасі для Богдани. На відміну від Татра, який є набагато надійнішим та стабільнішим партнером.
Це варто просто визнати і прийняти. А от що ми можемо робити самі, так це бронювання. Навіщо купувати цілу вантажівку і переплачувати? У нас є досить надійна і перспективна приватна компанія «Українська бронетехніка». На жаль, шасі вона не виробляє, але от кабіни без питань. До війни вони випускали таку машину, як СБА «Варта». Це реально класний броньовик, до речі, ось огляд на нього. Але от не пощастило, прорахувались. На жаль, вона базується на білоруському МАЗі, тому надалі її випускати неможливо. Але не варто сильно розчаровуватись, бо в них в запасі є ще одна бронемашина – «Новатор». І це цілком сучасне авто, яке базується на Ford F-550. І ось ви зараз бачите кадри з заводу, де ремонтують і збирають новатори. Але до чого тут новатори, якщо ми говоримо про Богдану? Все тому, що всі готові конструктивні рішення, а це і зварка, і клас броні, і налагодження виробничих процесів, перейшло звідти. Відповідно, проблем з тим, щоб клепати корпуси пачками – жодних. Єдине, що потрібно, так це фінансування, і на щастя воно є. За офіційними даними, ми випускаємо по 8 Богдан на місяць. Дехто каже, що навіть по 10, але я не можу підтвердити цю інфу. Ще в грудні 2023-го в нас було 30 машин. Тому станом на кінець квітня 2024 року можна припускати про наявність 62 машин. Але самі розумієте, що це лише припущення. Офіційної інформації немає, оскільки не бажано надто часто інформувати ворога про наше виробництво. Але давайте з теорії перейдемо до практики. Наскільки якісно українська бронетехніка виконує свої задачі? Ось це уламки російського дрона «Камікадзе Ланцет». На жаль, він є досить ефективним засобом контрбатарейної боротьби. І, на жаль, немає нічого дивного в тому, що він добрався до Богдани. Ось який результат влучання. Лобове скло гарненько так понівечило. Але одразу скажу, що за повідомленнями екіпаж вцілів. Скло на дверях також побите, але воно витримало удар, і там нічого критичного. Окрім цього, видно, що певний час машина горіла. Про це свідчить оранжево-чорний колір ствола, а має бути зелений. В принципі, в цьому також нічого дивного. Безпілотник після влучання певний час палав. А от те, що не загорівся мотор, це варто поваги. І я ще раз акцентую увагу на лобовому склі. Ланцет – це дрон, який може знищити танк. Тому очікувати, що скло буде хоча б на щось здатне – ну таке. А тим часом воно по максимуму витримало удар. Чи можна буде повернути машину в стрій? Ну це вже скажуть експерти. Але вже одразу видно, що треба ремонтувати кабіну та міняти ствол. В принципі, якщо ходовка ціла, то відновити таку машину доцільніше, ніж будувати нову. Хоча це неправильний підхід. Треба відновити і цю Богдану, і побудувати нову. Але найголовніше в цій історії – це те, що екіпаж цілий. Богдан's armor can also protect him from 8 kg mines. А що, я вас попереджав. Вчіть англійську, я серйозно. В умовах війни та величезної кількості систем дистанційного мінування, захист від мін – це must have. Окрім цього, в теорії броня може захистити від прильоту уламків ворожого артилерійського снаряда з дуже близької відстані. Після того, як були опубліковані фото, де Богдана витримала влучання ланцета, я їм вірю. Хоча сподіваюся, що нашим бійцям більше не доведеться перевіряти цей факт на практиці. До речі, бойова частина ланцета кумулятивна. І всім вже давним-давно відомо, що протикумулятивні сітки можуть нівелювати такий боєприпас. Тому зустрічайте! 2022 Богдана 4.0.1 з такими сітками. Тепер вони зможуть прийняти на себе десь половину удару. Тому шанси екіпажу на виживання ще збільшуються. І ще немаловажливий нюанс. Цими ж сітками прикрита боєукладка. На жаль, нині це є далеко не на кожній машині, але все починається з малого. В цілому запитань до броні в мене немає. Респект. А тепер перейдемо до більш провокативної теми – озброєння. Отут вже не так все ідеально. Дехто його нахвалює, а дехто сильно критикує. Давайте розберемось. По-перше, давайте одразу розмежуємо. Ствол, боєукладку, механізм досилання та прилади наведення. Це різні ключові складові озброєння. Щодо виробництва стволів, то про це інформації менше всього. Воно й не дивно, тому що такий завод одразу стане однією з ключових цілей для російських атак. Ще в 2020 році були заяви, що Україна освоїла виробництво 155-мм стволів на підприємстві «Краматорський завод важкого верстатобудування». Чи знаходиться виробництво там – невідомо, і ніхто вам цього не скаже. Але всі технології в нас, тому можна організувати виробництво і в інших, тихіших точках. Щодо якості, то свого часу 155-мм ствол «Богдани» дуже сильно критикувався. І неспроста. Це перший вітчизняний ствол 155-го калібру. Мало хто вірить, що він буде вдалий. І в довоєнний час багато хто припускав, що Богдани будуть оснащені глибокою модернізацією 152-мм ствола 2,65. Того, яким оснащені радянські гармати серії МСТА. Нині ж я не бачу адекватних причин, щоб звинувачувати конструкторів в неякісному виконанні роботи. Богдани досить активно воюють на фронті. Відкидали по декілька тисяч снарядів. І все з ними нормально. Окрім цього, не будемо забувати і про величезну дальність стрільби. А це 42 кілометри звичайним боєприпасом. Та цілих 60 кілометрів натівським 155-мм керованим снарядом «Екскалібур».
Нині такими показниками може похизуватись не так вже і багато машин. Наприклад, французький Цезар, німецький PZH-2000 та шведський Арчер. Як бачите, по дальності Богдана спокійно входить в топ-5 кращих САУ світу. Але є ще нюанси, наприклад, боєукладка. Давайте так, вона тут далеко не провальна. Навіть близько ні. Але будемо чесними, це далеко не найефективніше рішення. Для того, щоб організувати стрільбу, екіпаж має покинути корпус машини. Самі розумієте, що тоді толку з броні мало. Відповідно, з цього виникає і потреба в додаткових членах екіпажу, що в більшості випадків не йде на користь. Сучасна САУ має мати двох бійців. Один водій, а інший командир. Все інше має виконувати автоматика. А от 2С22 Богдана екіпаж – це одразу 5 людей. І одна проблема тягне за собою іншу. До певної пори на Богдані не було досилача. Тобто весь процес заряджання проводився вручну. Але, на щастя, це вже в минулому. І нині на наших машинах стоїть цей механізм. Як він працює? Давайте я це покажу на прикладі французького Цезар, бо в нього стоїть дуже схожа штука. Машина виїжджає на позицію. Виходить екіпаж. Заряджаючий відкриває боєкомплект. А тепер найцікавіше. Завдання заряджаючого – це дістати снаряд з ящика і вкласти його в механізм досилання. Після цього гармата розгортається. Та починається заряджання снаряда в ствол. Паралельно з цим інший боєць кладе заряд. І тільки тепер відбувається постріл. Далі все по новій. Даний Цезар на базі Татра має більш просунутий механізм, ніж його старіша версія на базі Рено. Він дозволяє забезпечити більш швидку перезарядку снарядів, оскільки є таким собі міні-барабаном з дозаряджанням. На Богдані стоїть простіша версія досилача. Він дозаряджає по одному снаряду. Наскільки велика різниця? Цезар на базі Рено має скорострільність 6 пострілів на хвилину. Цезар на базі Татра – 8 на хвилину. ВС-22 Богдана – 6 пострілів на хвилину. В принципі, не ідеально, можна було б краще. Топові сучасні САУ мають скорострільність від 8 до 10 пострілів на хвилину та абсолютно автоматизовану перезарядку. Тим не менш, Богдана має середньостатистичні показники, яких вистачає для ефективної роботи. Якщо врахувати, що це наша перша самохідка 155-го калібру, то результат більш ніж шикарний. Але є але. Ходять чутки, що досилач ненадійний і деякі екіпажі його не використовують. Наскільки це правда і наскільки це серйозна проблема, важко сказати. Але якщо так подумати, то тут може поламатись хіба що гідравліка. Нагадаю, що Богдана – це наша перша САУ такого класу. До того ж, вона допрацьовувалась в умовах війни. І що не менш важливо, вона стріляє не на полігонах, а в бойових умовах. Тому не виключено, що з досилачем могли виникати проблеми. Але я вважаю, що вони аж не настільки критичні, що їх нереально буде виправити. Можливо, це уже сталося. А от інша проблема є більш нагальною. Навіщо конструктори зробили місце навідника за аналогією до радянських машин? І чому досі на Богдані застосовуються артилерійські бусолі, якщо сучасні гармати можуть одразу працювати по координатах? Це досить таки розумна критика, і давайте з цим розберемось. На даний момент все наведення артилерії здійснюється за допомогою дронів. Вони з легкістю можуть витягнути координати цілі. Знаючи координати гармати, а це екіпажу відомо, можна одразу обрахувати, під яким кутом треба стати і під яким кутом поставити ствол. Відповідно, цю інформацію реально перетворити в код і запрограмувати гідравліку гармати на автоматичне наведення. Саме так і працює американський HIMARS. Тому я повністю згоден з тим, що наведення нашої САУ серйозно застаріло. В ідеалі навідник навіть не повинен виходити з машини. Хоча навіть не так. В ідеалі для цього завдання з головою вистачить і командира. Тому варто визнати, що це недолік нашої самохідки. Але це зовсім не привід, щоб розводити зраду. Навіть в такому варіанті можливо вести точну та ефективну стрільбу. І немає жодної проблеми, щоб в майбутньому оснастити Богдану більш сучасними технологіями. Окрім цього, військові натякають, ніби Богдана оснащена комп'ютером, який може оперативно порахувати дані, які потрібні навіднику. І йому залишається тільки навести гармату під потрібним кутом. Тому що ми маємо в підсумку? ВС-22 Богдана оснащена абсолютно сучасним і зручним шасі. Цитую слова екіпажу однієї з машин. Порівняно з першою експериментальною, нова набагато краща. Комп'ютер краще працює, Татра комфортніша, її прохідність краща. Всередині кабіни все так, наче в хорошій іномарці. Є клімат-контроль. Під час пострілу кабіна дуже стабільна, її не кидає і не штовхає. Всередині нічого не розлітається. Тому до шасі питань нема, можна спокійно пускати в виробництво. Щодо гармати, то як то кажуть, тут не все так однозначно. Але в цілому вона виконує всі поставлені задачі. Об'єктивно її можна оцінити на 7 з 10. Якщо 10 з 10 – це PZH-2000 та Archer. Знову зацитую бійців. За словами командира батареї, щодня його підлеглі відпрацьовують у середньому 100 снарядів. Основні цілі, по яких влучають артилеристи – скупчення живої сили ворога, склади боєприпасів, броньована техніка та командно-спостережні пункти. Щодо часу роботи на позиції, то військові надають наступну інформацію.
Робота на позиції загалом займає не більше, ніж 30 хвилин. Це час, за який ми вирушаємо від нашої точки очікування на саму позицію. Потім розгортаємось. Навідник вводить координати, прицілюється і ми робимо постріл. Далі необхідно швидко згорнутися і покинути позицію, щоб не прилетіло у відповідь. Тобто 30 хвилин – це максимальний час роботи разом з дорогою до позиції. Якщо врахувати, що боєзапас становить 20 снарядів, і їх САУ може відкидати трохи менше, ніж за 4 хвилини, то в небезпечній зоні Богдана перебуває в межах 10 хвилин. В принципі, це непоганий показник. Але є ще один варіант Богдани – Богдана Б. Це причіпна гаубиця. Поки немає повідомлень ні про те, що така гармата надійшла в війська, ні про те, що вона виробляється. Навіть немає інформації про тестові зразки. За чутками, Богдана Б може стати дешевим способом модернізувати радянські гаубиці МСТА-Б. А навіщо це потрібно? По-перше, в них вже майже вичерпався ресурс ствола. Тому перспектива замінити його на 155-й калібр звучить просто шикарно. До того ж, тині вже пора переходити на натівські стандарти. Але будь-яка причіпна гармата потребує більше часу на розгортання і відповідно наражає екіпаж на небезпеку. Тому я не впевнений, чи доцільно створювати нові буксировані гармати. А от перспектива відносно дешевого переоснащення 152-мм гармат в СТАБ мені подобається. Якщо відео вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Я буду дуже вдячним. А що ви думаєте з цього приводу? Як себе проявила Богдана? Звісно, ще напишіть в коментарі, мені буде цікаво довідатись вашу думку. Також я хочу подякувати моїм спонсорам, ви дуже допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви хочете долучитись, то всі посилання будуть в описі. А зараз давайте розберемось з тим, наскільки війна в Україні змінила наземну техніку. Або ж раджу глянути подібне відео про авіацію. Якщо ви ці ролики вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!